общем, сьогодні відео буде шум ходовки при вивороті руля. Не знаю, чи на відео чуть буде. Такі звуки тум-тум-тум-тум-тум. Я думаю, що я приблизно вже знайшов, що зараз розберу, зніму, розберу, подивлюся точно воно, якщо воно в окончанні буде відповідь. То стойка стабілізатора дергається. Следующую. Ребят, ось причина цього звука. Якщо чуть буде. Звук цей. Сухий шар. Сухий шар. Що так. Що вверх, що вправо, що вліво. Ну, в салоні не чуть, мабуть, було. Ну, тут цей самий звук чуть було в салоні. Неізвісно, то справа, слева, так що буду знімати і з другої сторони тягу стабілізатора. І зараз ця сторона плавно входить, ніде ні звука, ніде нічого. Треба зняти зараз пильничок і затрамбувати до смазочки. Ця причина. А я вже думав або шарова, або наконечник, хоча наконечники в мене з обох стороною стоять. Ще грішив на рульову тягу, яка вкручується в рейку. Думав, може там, в тому году я їх міняв. Думав, вирішив туди, ну, слава Богу, мелким іспугом обошлося. Все, ребят, по даному случаю тих звуків нема. Руль крутиться легенько і тих звуків нема. Все, всім удачі.